Так оцінив студентські роботи заслужений художник України Михайло Андрійчук. Хлопці представили по 14 робіт кожен. В основному це портрети в натуральну величину. Мені більш до душі допало, співпало малювати обличчя. Подобається це, портрети малювати зірьок. Художник Хмельниччини я намалював, тому що було завдання на курсову роботу. А от спортсменів я вибрав. Саме цих спортсменів, так як вони самі топові в моєму спорті, яким я займаюся, бодібілдинг. Викладачка авторів виставки Галина Бочківська каже, до експозиції готувалися ретельно. Саша у нас прийшов після Грицівського, і так само Артем прийшли у нас після Грицівського вищого професійного художнього училища. Там базу вони отримали теж дуже таку гарну. У нас досконалюють свій рівень техніку виконання самих робіт, техніку виконання в різних жанрах і в різних видах живопису, графіки. Дуже гарний рівень робіт, і хлопці постаралися, і молодці. Оцінили роботи студентів і присутні на виставці художники. Дійсно, в них, так можна сказати, сьогодні хороший старт в їхньому житті. Те, що вони роблять, те, що вони копіюють роботи, копіюють з фотографій, з таких готових робіт, скопіювати на такому рівні – це теж треба мати талант. Для художника важливо відкривати нові способи зображення, знайти свою мову в зображенні, щоб відрізнятись як особистість, як художник від інших художників. Це дуже цінна така якість, і я б бажав би нашим молодим художникам цього досягнути. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.